Печінка готова. Ось вона. Ось так. Все, вечеря готова. Ням-ням. Всім привіт! Сьогодні 21 лютого. З Днем рідної мови. Плекайте її, розмовляйте нею, пишіть нею вірші і освічуйтесь в коханні. Я кохаю тебе, і я тебе, ти найкраща. Всім привіт! 21 лютого, 26 рік. Чули, що сьогодні День рідної мови, да, друзі? Хотілося б, звичайно, єдиного, щоб наша мова була улюблена всіма, щоб ніхто не цурався рідної мови. А я хочу зараз сказати про наших блогерів, щоб не цуралися рідної мови, щоб переходили. Все починається з вашого бажання. Зараз погода налагодиться, і ми все менше і менше будемо вдома сидіти, в 4 стінах. Будемо виходити на локації в Києві і показувати вам цікавинки. Ну, це ж масляний тиждень. Ну, коротше. Вихідний день. І цей вихідний день я планувала взагалі провести дуже-дуже спокійно. Але хочу дещо зготувати, приготувати, вам показати. Все-таки ж масляно. Можна і млинці приготувати і показати. Ну, зараз будемо щось робити з вами. У мене печінка була на вечерю, у мене сьогодні борщ. До речі, борщ український, червоний, універсальна справа. Наварив кастрюляку і 2-3 дні у тебе є без заморочок обід. Додав там щось до обіду, сметанку купив, там ковбаску якусь, щось цікаве. Все, в тебе вже обід, основне борщ, так? От, салати. Ну, настає весна, то і буде період салатів. Хтось написав про мій оселедець, що типу, ой, засалений оселедець. Друзі, у мене не засалений, в мене таке волосся, я його люблю причісувати плотно до голови. Кучеряшки оці всі, оце все, це не моя тема, у мене зачіска завжди мінімалістична. Я не піднімаю коренів волосся, я нічого не роблю з волоссям, щоб воно було пишне. На голові лежить волосся і гарно, розумієте? І це природньо воно виглядає, природньо. А не те, що ото колись, Боже, і начоси робила, і лак, і пінка, і що я тільки з волоссям не робила. Поки не зрозуміла, що воно виснажується від таких этих уходових процедур, воно просто виснажується. Тому зараз мінімалочка повинна бути. І так, коли воно заважає на кухні, чому б не підколоти, отак, як зараз я підколола волосся. Звичайно, що на кухні це нормально. Отже, друзі, сьогодні у нас млинці, тому що тиждень масляної.
субота і врешті-решт млинці. Спробуємо приготувати, покуштуємо і проведемо масляну. Хоча завтра неділя і це пік завершення масляної. Друзі, для млинців я приготувала свою мисочку зручненьку. Так, 3 яйця, стакан борошна, трішки цукру, тепле молоко, стакан, олія треба буде і сіль треба буде. Так, ну і вінчик. Все, починаємо швиденько робити. Кип'яточок ще потрібний буде. Розбиваю 3 яйця. Чайна, буквально ложка, ну не знаю, чайна ложка, от стільки. Я завжди, знаєте, сіль по смаку, ну чайна ложка, ну приблизно стільки. Так, не переборщити з цукром, тому що цукор, ну, будуть горіти млинці. Трішечки, буквально трішечки цукру. Так. Взбиваю це вінчиком. Видно, да? Що я взбиваю вінчиком. Ну, ви знаєте, до однорідної такої маси. Так, приблизно так. У мене низ миски прорезинений, тому, в принципі, її можна отак, вона може стояти і не буде соватись. Так, тепер 1 стакан молока. Перемішаємо. Перемішаємо. І бачите. І тепер стакан муки. Стакан, щоб не переборщити, отак десь приблизно, да? Стакан муки. І тепер дуже гарно перемішуємо це діло, щоб не було комочків. Отак, зусилля прикладаємо. Можна, до речі, блендером, не обов'язково вінчиком. Чому вінчиком? Це хіба швидше? Щось я вирішила вінчиком. Хоча це можна і робити і блендером. Блендер дуже добре розбиває комочки, друзі. Зараз, мабуть, перейду на блендер, бо рукою так хитать туди-сюди. Ну, це ще те задоволення. Так, мабуть, візьму блендер, друзі. От вам і все. Всі комочки розбиті. Чудово. Все, блендер все вирішує. Ніяких оцих от вінчиків. Блендер все вирішив. Так, тепер стакан кип'яточка. Так, заварю тісто, да? Перемішую це все діло. Дивлюся, як тісто поступово буде загустювати. Дивіться, ось воно яке. Тісто для млинців. Перемішаю. І, друзі, додаю ще 3 столові ложки олії. Так, олію, звичайно, беру і додаю 3 столові ложки. Я зараз на око налью. Ось так десь, да. Так, все, бачите, плаває. Так, тепер розмішуємо тісто.
І будемо зараз смажити. Так, хай постоїть буквально хвилинку і загусне. Пательня повинна бути розкочегарена у вас. Трішечки, буквально трішечки олії, щоб перший млинець, як то кажуть, не приставав. Це я переборщила, а може і ні. Так, оливковою олією змазую і розкочегарюю свою пательню для млинців. Перший млинець комом, та в мене вроді і не комом, а все нормально, друзі. Зараз буду перевертати. Друзі, і що значить додати цукор? Ви бачите, що воно як карамелізується, цей млинець, тому я другу сторону трішечки не дожарюю, щоб не було сильно коричневе, я не люблю. От, знаєте, коли воно згорівше, воно ж і не смачне, тому треба, щоб млинці були гарненькі. Чекаємо, поки обсмажиться на цій стороні. Хоп. Процес продовжуємо. Запікаємо далі і дивлюсь, що це буде дуже мало. От я вам показала класичний рецепт, ютубівський рецепт. Це на один зуб. Так що зараз я приготую, а потім ці інгредієнти помножу на 3 і наготую на всю сім'ю. Тому що, ну, ви бачите, да, що це буквально на один зубок для однієї людини. Ось так. Оце вам рецепти. Ну, вони ж не готують на велику сім'ю, розумієте? Все готується на одну персону на Ютубі. Так що, да. Маємо те, що маємо. Угу. Ще хай підсмажиться, потім переверну. І, друзі, мені не подобаються края. Бачите? Треба переходити на млинцеву пательню, мабуть. Да, далі буду працювати з цією пательнею млинцевою. Ось так це все виходить. Смачно буде. Ну що, друзі, мої млинці готові. Масляна вдалася. Єдине, що хочу сказати, що це був ютубівський рецепт із кип'яченою водою. З кип'ячою водою. З кипятком. Я роблю інший рецепт, і зараз я буду дороблювати вже млинці для сім'ї, тому що я роблю таку гірку, велику-превелику. А це час, друзі, а мені треба випустити відео. Тому вам отакий рецепт. А мій рецепт такий. 2-3 яйця, трішечки солі, зовсім трішечки цукру, а можу цукор взагалі не давати, тоді не буде такий карамелізований колір, а буде більш бліднуватий. Я люблю бліднуваті такі, знаєте. Далі мука, молоко тепле має бути. І в кінці додаю трішки олії соняшникової. Так? Я не додаю кип'яток, зато я додаю дрібку соди. Соди. Розумієте? Це мене навчила мама. І у мене млинці за цим рецептом гарні. Зараз я буду готувати вже за своїм рецептом. А це я вам показала результат на кип'ятку. Ось такі получилися млинці. Готуйте з задоволенням, насолоджуйтеся масницею. Завтра неділя, вихідний день у всіх. Так, і в неділю ще можна. Я хотіла вареники завтра робити, я подивлюсь, друзі.
Перевтома вона вдається і вона дається в знаки. Можливо, завтра я і не буду випускати відео, я ще не готова сказати. Сьогодні прогулянки не було, сьогодні була плита. Ось так. З Масляною вас, здоров'ячка вам, наснаги, терпіння, ходіть здорові і па-па, до зустрічі в новому відео.